хвилиною мовчання вшановують тих, кого у 40-ві виселили з Лемківщини, Холмщини, Надсяння та Підляща. Свідків та жертв, яких силу відправили із рідної землі біля пам'ятнику, на жаль, цьогоріч мало. Люди не забули, але зрозуміли ті події, зізнається голова всеукраїнської організації «Конгрес українців Холмщини і Підляща». Я як голова організовую 3 поїздки в Польщу. Це в червні, в липні і в вересні. Ми возимо людей, ходимо в гості до поляків, ходимо в церкви разом з поляками, відзначаємо і навіть п'ємо 100 грам. Ми не поляк до поляка, не українець до поляка, не поляк до українця, не маємо ніяких претензій. Ми все зрозуміли і поклали в архів. Пам'ятати треба, но точити ножі, загострювати проблеми про якусь акцію війська, до якої ми не маємо ніякого відношення, не треба. Нардеп Віктор Мачук із сім'ї переселенців каже, жертвам тих подій не треба подачки, а гідна шана. Я все це знаю не з книжок, а з тих розмов, які точилися вдома після того, як всі втомлені там сідали ввечері. Вже не дивився ніхто телевізор, а просто бабця розповідала, як воно було, як це все робилося. Це велика трагедія. Все, що ми можемо зараз зробити для цих людей, це, я переконаний, не стільки передбачити якісь грошові компенсації, вони їх вже не врятують. Та й не так багато їх вже лишилось живих. Не потрібно ставити питання про відшкодування там якихось матеріальних втрат, ні. Зберегти пам'ять – саме головне. Це синівський обов'язок всіх українців. Це експозиції, зустрічі із свідками, які ще можуть з перших вуст донести до молодого покоління свою правду. Оля Міхньова, Володимир Захаров. Новини Рівного.